Кривому Розі закрили останній офіційний пляж. У воді знайшли кишкову паличку. Загалом МОЗ виявили інфекцію 400 водоймах України. Та відпочивальників це не лякає. Чому і чи багато людей вже звернулись до лікарів, дізнавався Всеволод Прокоф'єв. Це пляж по вулиці Маршака на півночі Кривого Рогу. До початку цього тижня він був єдиним у місті, де МОЗ ще не заборонили купатися. Та останні дослідження показали, і тут вже є кишкова паличка. Та на пляжі повно людей. Переважно підлітки та мами з дітьми. Таблички «Купатися заборонено» на кожному стовпі їх зовсім не бентежать. Запитуємо, чи знають про небезпечну інфекцію. Реакція в усіх різна. Ні, я цьому не вірю. Ви серйозно? Ну все, з сьогоднішнього дня ми об этом задумаємося. Постійно якісь палочки знаходять, але тим не менше ми все время купаємося тут. І як? Нічого, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, ми здорові, і діти наші теж. Покупаємося, підемо домой купатися під душем, смивати це все. Ну а як по-другому? Не зважають люди і на попередження рятувальників. Ті кажуть, цього літа пляж як такий взагалі не відкривали. Кишкова паличка тут з'явилася поруч із зависоким вмістом мінеральних солей. Мами предупреждаем, мне все равно купают. А есть люди, которые сами подходят, спрашивают, ребят, вот мы видим, что повесили таблички, спрашивают, ну, что, как. Мы говорим, вот брали анализы воды, нашли тут кишечную палочку, что нельзя купать. Ну, каже, понятно, спасибо. И дальше идут все спокойно на пляже купаются. Кишкову паличку знайшли і на решті міських пляжів – у парку Мершавцева і на житломасиві Південного комбінату. Проте там теж повно відпочивальників. Лікарі відзначають, купання у водоймі з кишковою паличкою ще не гарантує, що ви захворієте. Заболівають не всі 100%, а тільки рідкі, скажімо так, случаї. Все залежить від його сопротивляємості організму. Да, не потрібно заглатувати воду. Якщо проаналізувати полугоддя того року, то к нам не обращались пацієнти, які чітко говорили, що десь купались, да, заглатували воду і заболіли кишечною інфекцією. Та у заражену воду зайвий раз заходити не радять, бо ризик застрягнути вдома із температурою і розладом шлунка все ж є. Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі.